На базі навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України триває практичний курс серії трьохтисячної підготовки спільної доглядової команди. Військовослужбовці підрозділу морської піхоти разом з моряками протичовнового корвету «Тернопіль» відпрацювали низку практичних занять у морі. Далі у наступному сюжеті. Отримавши відповідні рекомендації від досвідчених інструкторів навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, спільна доглядова команда готова виконувати свої безпосередні функції. Зараз туди цілиться не треба. У нас основна загроза впереді. От ми стоїмо. Два ствола роботи. Впродовж занять були відпрацьовані практичні дії моряків доглядової команди під час її висадки на підозріле судно. Крім того, був проведений другий не менш важливий елемент навчання – плановий відхід групи безпеки та групи пошуку на закінчення роботи доглядової команди на борту. Під час занять необхідно досконало відпрацювати кожну дію, адже від цього залежить і кінцевий результат, зазначив сержант-інструктор навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України старший мічман В'ячеслав Яковенко. В першу чергу це міри безпеки. Тому людина, яка піднімається на корабель, вона повинна тримати сектори, вона повинна, перший, хто піднімається на корабель, вона повинна забезпечити безпеку на кораблі. Вона повинна оцінити ситуацію, як до них відноситься екіпаж та встановити контроль в місці підйому, для того, щоб почали підйом решта членів команди. Саме завдяки таким практичним вправам нам вдасться успішно скласти контрольне заняття, яке відбудеться вже 6 червня. Впевнений помічник командира корвета «Тернопіль» з бойового управління капітан-лейтенант Олексій Кирилов. В реальному житті доволі часто виникають доволі незвичні ситуації. Тож під час іспиту слухачі будуть діяти в нестандартних умовах, а інструктори центру на деякий час перетворяться на справжніх у лапках піратів. Попередньо, наскільки я знаю, буде проводитися також повне опитування підозрілого судна, після чого буде проводитись висадка доглядової команди на підозріле судно. Та буде вже не відпрацьовуватися, а якби команда буде отримувати залік згідно стандартам НАТО по проведенню доглядових операцій. Будуть замітовані на судні «Шостка», буде замітовано як підозріле судно, корвет «Тернопіль» усім екіпажем буде як судно, яке опитує. Всі сподіваємося, всі доглядові команди, що ми здамо цей екзамен, то нас допустять до виконання завдань в операції «Активні зусилля».